Спасибі тим, хто регулярно приходить на Майдан не для того, щоб співати, а щоб порахувати гроші учасників. Зараз оцю путівку в X-Factor отримує той, у кого більша сума в капелюсі. Скажіть мені, будь ласка, скільки грошей кинув київський люд, а може і не тільки київський, який стоїть на Софійській площі, Расіму? 142 гривні 85 копійок. Ай-яй-яй, який сьогодні не грошовий день. Скільки грошей кинули випускниці Глієра Маргариті? 253 гривні. Обмінюємось капелюхами. Це тобі, а це багатство тобі. Спасибі, що прийшли порахували. Спасибі, що прийшли порахували. Ну нічого, я до вас ще прийду на X-Factor. Ти не почув, що я сказав? Касти на X-Factor закінчились. Лише в караоке на Майдані можна тепер отримати ось цю путівку. Тобі, оте, якби не забув баян в машині, ти б зараз всіх порвав, включаючи баян. А так, маєш те, що маєш. Будь ласка, біла футболка твоя, але біла футболка – це для того, хто програє у фіналі. Диви, тобі для щастя не вистачило грошей. Це твій розмір, це перед, а оце, вибач, зад. О, спасибі тобі. Подарунок від королівського смаку. Якість королівська ціна народна – це королівський смак. Постійний, надійний, смачний партнер програми «Караоке на Майдані». Проводжаємо Расіма з Майдану. Друзі мої, я урочисто вручаю путівку в сотню найкращих учасників кастингу проєкту X-Factor. Оці дівчині, яку звати Маргарита, прізвище? Іванюк. Маргарита Іванюк, оплески. Маргарита Іванюк починає з королівського смаку і закінчує медаллю. Не золотою, а глиняною, яку ми вручаємо усім, хто перемагає в караоке на Майдані. Диви, 599-та програма. Віднині, до речі, футболка караоке на Майдані з номерами. Номерна іменна футболка. Вона лише в одному екземплярі існує. Наступна програма буде 600-ю. Не пропустіть. Медаль. Ура, медалі. Слава Богу, наш монетний двір карбує медалі щотижня. Ну і тут лежить 4 цеглини. Ні, це DVD-караоке. Для того, хто закінчив Глієра, це особливо необхідна річ. Треба ж нарешті навчитися співати. Маргарита Іванюк сьогодні нам ще проспіває пісню на біс, але перед цим скажеш все, що думаєш. Дякую за підтримку публіки. Дякую вам. Друзі мої, я був радий бути з вами в першій програмі червня. Наступна програма у нас ювілейна, 600-та. Учасники отримують трошечки більше, ніж яйця і подарунки від спонсора, від торгової марки «Королівський смак» і навіть більше, ніж медаль. Що побачите наступної неділі. На цьому сьогоднішня програма закінчилася. Ваші оплески вам. Цілую, люблю, бувайте. Here.